Неділя 25 травня. У Вінниці, як і усій Україні, вибирають п'ятого президента. Зараз о пів на дев'яту ранку, а у скринька вже є кілька десятків бюлетенів. За словами голови комісії Олександра Шематюка, дільниця відкрилась вчасно о 8:00, а люди вже стояли під її дверима. Олександре Васильовичу, скільки виборців на вашій дільниці? 2214. Бюлетені ми отримали 2440. Чи приходили люди до цього, перевіряли себе в списках до дня голосування? Так, до вчорашнього дня, до вечора вчорашнього дня приходили люди перевіряти, чи вони в списку голосування. Чи забезпечені ви ліхтариками всім необхідним, якщо буде якась надзвичайна ситуація? Головний лікар нас забезпечує двома ліхтариками. Чи зібрався погляд кворум членів комісії? Чи готова комісія до роботи? Комісія є в повному складі 12 членів. За словами голови комісії, організаційно дільниця до роботи готова, а поряд зі мною Соломко Ольга Панасівна, спостерігач від одного з кандидатів в президенти. Ольга Панасівна, скажіть, будь ласка, чи у вас є зауваження щодо організації роботи на дільниці? Зауважень немає. Надзвичайно велика активність виборців. Дільниця готова, все пройшло згідно закону, відкриття дільниці. Все підготовлено, все дуже, дуже спокійно і дуже нормально. На цій дільниці офіційних 6 спостерігачів. Не здається вам, що замале приміщення для такої? Приміщення дуже незручне і трошки не можна було б краще розташувати скриньки і виборчі. Людям незручно проходити до, вкидати в скриньки із кабінок, проходити до скриньок і вкидати бюлетні. За порядком на дільниці сьогодні спостерігатимуть міліція, рятувальники. Свою допомогу запропонували і приватні охоронні структури. З майже 2500 виборців цієї дільниці на дому проголосує лише 17. Ті ж, хто вирішили зробити свій вибір на дільниці, налаштовані оптимістично. Очікуємо, щоб було краще нам, дітям нашим. Хороший змін. Мирних, спокійних, багатих, щоб була робота для молоді, для всіх. Безплатне навчання, хоча б трошки. З якими очікуваннями йдемо? З очікуваннями на краще. Думаємо, щоб були зміни в нашому господарстві. Чистота, порядок, благоустрій народу. Надіємося, що це на краще. На краще. Всі чекаємо, щоб було краще. За прогнозами членів комісії і спостерігачів, явка сьогодні буде надзвичайно високою. Очікують, що прийде проголосувати не менше 85% виборців. Нагадаю, всі дільниці міста сьогодні працюють до 20-ї години. Ми спостерігатимемо за тим, що буде на них відбуватися. І що дві години у спецпроєкті «Вибір-2014» на телеканалі «Віта» мої колеги будуть розповідати, як проходить голосування на виборах президента України у різних куточках Вінниці. Не пропустіть!